Богам. Вітаємо сонце кожен ранок. Це не єдине, що відрізняє канікули у козацькому таборі від звичних для більшості. Їсти, наприклад, заведено під відкритим небом, а готують страви на вогнищі. Сьогодні хлопців на обід гороховий супчик, такий чудовий, з вершковим маслом. От, каша пшенична, те, що є, готуємо. У програмі перебування у таборі обов'язковими є культурні заходи. Під час відвідування етнографічного центру «Поліська хата» діти дізнаються про традиційний український побут. Можливо, ще хтось дітей і не бачив навіть у таких солом'яних хат. І це ота культура, якої вже дуже мало залишилось в Україні. Тобто ми вже переходимо на якісь інші, інші виміри, інші бачення. Збереження традицій – одна з головних засад також фізичного загартування. На галявині тетерівського коша з-поміж великої кількості тренажерів вирізняється правило. Прилад має давню історію. Кажуть, що подібний був колись у кожній українській хаті. Час, коли вони проводять в школі з сидячим положенням, в них формується осанка. Хребта, тобто правило – це безпосередньо той тренажер, який дає можливість гармонійно, рівномірно розподілити вправність всього тіла. Але справжнім завданням у тутешніх тренерів є виправлення головної вади, притаманної сучасним дітям. У них немає цілісної картини світу. Вони вузьконаправлені і таким чином вони не розвиваються гармонійно. Цей табір, основна концепція була складена на гуртування і ефективність самоорганізації дітей. Найкращим тренажером для цього, за словами наставника, є життя на планеті Земля. Та хлопців тягне саме сюди, до тетерівського коша. Тут катання на коні, змагання, рукопашний бій, все тут є. І школа виживання також дуже цікаво. Раджу всім хлопцям приїжджати сюди в лагер, в табір, і тут буде весело. Чим більше народу, тим веселіше буде.